Сьогодні ми зібралися в Палаці мистецтв Львівському для того, щоб провести дуже цікавий фестиваль української патріотичної пісні у Золочівському районі. Я вважаю, що цей фестиваль є дуже потрібен на сьогоднішній момент, адже саме зараз йде велика боротьба за те, щоб наша культура надалі жила, надалі цвіла, щоб чим більше людей співали українською, розмовляли українською і зберігали і плекали все, що є українське. Сьогодні будуть переможці у фестивалі і надіємося, що переможе найкращий виконавець, а також було б дуже добре, щоб цей фестиваль став традицією не тільки на Золочівщині, а й у інших районах Львівської області і взагалі в Україні в цілому. Проводимо разом з Палацом мистецтв фестиваль патріотичної пісні. Ми зібрали 26 колективів з нашого району, Бродівщина, Бущина, Золочівщина, всі представлені. І я думаю, ми сьогодні покажемо, як наш район вміє красиво, милозвучно прославляти Україну у патріотичних піснях. І ми внесемо свою лепту у нашу майбутню перемогу нашої великої України. Слава Україні! Нам надзвичайно приємно і мені, як керівнику і нашій адміністрації Львівського палацу мистецтв, що з нагоди сьогоднішнього великого свята, День Збройних Сил України, до нас приїхали кращі виконавці Золочівщини, так які гідно будуть представляти участь і брати участь в конкурсі під назвою «Конкурс патріотичної пісні». Конкурс відбувається в рамках нашого меморанду, який підписаний між Львівським палацом мистецтв і Золочівською районною радою. І саме цікаве є те, що поряд сьогоднішніми, як кажуть, фестивалем, які відбуваються, у нас також в Львівському палаці відбудуться майстер-класи, будуть художники розмальовувати артефакти. Є представлена чудова виставка наших японських діток, яка знаходиться в міні-галереї. Ну і відповідно на третьому поверсі сучасна, досить потужна виставка під назвою «Осінній салон», де 19 грудня відбудеться відповідно благодійний аукціон, де зібрані кошти будуть скеровані для потреб Збройних сил України. Приємно є також те, що сьогоднішні переможці, які представляють Золочівщину, частина із них зможе поїхати в Хожу на також благодійний аукціон пісні та відповідно відбудеться виставка, де також зібрані кошти будуть скеровані на потреби і на загальну перемогу. Зібралися тут, щоб доказати, напевне, собі і всім, що Україна жива, що Україна може творити, не дивлячись на важкі умови, які хочуть нам створити прокляті москалі. Ми не здаємося, ми боремося, і наші пісні – це малесенький вклад в перемогу. Нашу загальну перемогу над російсько-фашистськими загарбниками. Ми дуже раді тому святу. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
дуже раді, що ми взяли участь у такому грандіозному фестивалі, конкурсі патріотичної пісні. Адже ми так подумали, що ми будемо на такій лінії захисту, коли будемо духом підносити нашу Україну піснею славною, прославляти її, звеличувати, щоб дух той перенісся до наших воїнів і таки наша Україна перемогла. Унікальну можливість сьогодні побувати на цьому фестивалі, послухати і багато українських патріотичних пісень, набратися, знаєте, такого творчого багажу, послухати багато творчих колективів, черпнути оцої глиби української патріотичної пісні. Такі дійства потрібні, хоча війна у нас в Україні, але оцей сила духу пісні, вона підтримує і наших воїнів на передовій. В планах у нас було ще 2 роки тому заслухати, запросити кожен район Львівщини, але так склалося, ковід заважав, і зараз вже рік скоро, як військові дії, відкрита агресія росіян. Надіємося, що в подальшому ми побачимо і інші райони також. Але Золочівщина отримає від нас величезну подяку, оскільки вона у нас є, як кажуть, перша в цьому напрямку.